Міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» з 2008 року оселився у Хмельницькому, перебравши естафету у Києва. Його організацію взяв на себе художній керівник монотеатру «Кут», заслужений артист України Володимир Смотритель. Швеція, Німеччина, Україна, Грузія, США будуть демонструвати своє унікальне драматичне мономистецтво. На сцені одна людина. Це моя ідея взагалі життя, тому що світом рухають особистості, а не просто якийсь там загал. От. І коли глядачі спостерігають внутрішній світ, а ще коли він відображається досить незвичними інструментаріями своїми, хто світлом, хто звуком, хто взагалі без нічого, тільки своїм нутром і голосом, і жестом, звичайно ж, людина перебуває, я хочу сказати, в дивовижному стані. В неї відкриваються свої власні можливості. Вона починає думати, це я вже знаю після розмов, так говорять глядачі. Вона починає переглядати своє життя. А що я зробив в цьому житті? 18-й міжнародний фестиваль «Відлуння» відкрився виставою «Третя молитва» за п'єсою Ярослава Верещака у виконанні актриси Київського театру перетворення Ганни Яремчук. Вистава, як і, напевно, всі вистави, про кохання, про біль величезний, про те, як жінка, яка втратила все, втратила коханого чоловіка, від цього втратила світ і не може знайти себе в теперішньому світі. От хто це весь час гундосить? Гундосить. Совість, коли навколо всі як показилися, і ні Бога, ні чорта, тільки сила грошей, і сила кулака, і вбивають, крадуть, і церкви мурують на кожному кроці, який Бог, альо! Вистава «Третя молитва» досліджує проблему занепаду родини на прикладі трьох поколінь – від діда до онука. Почалося з Чорнобиля. Такий дивовижний шанс дала нам доля. А чим закінчився наш Майдан? Принизливими, вонючими чварами? Посміховиськом для всього світу, зрадою. Вистава не дає відповіді на запитання, чому ми маємо те, що маємо. Проте скеровує очі глядачів вглиб буття, вглиб душі. От я на колінах перед тобою. Знову буду ходитися на світ, тому що дошвідка. В досвіда, фальшиво з тобою говорить. Знаєш, важко зірвати з душі цей панцир столітній, тисячолітній. Ми як були, так і зосталися язичниками. Вистава «Третя молитва» спонукає до серйозного, духовного пошуку сенсу існування людини. Власне, такий сповідальний підхід є головною особливістю драматичного мономистецтва. Ми цим займаємося і ми в цьому вбачаємо нашу місію. Ми робимо дуже важливу справу – повернути людину до себе додому. Розумієте, щоб вона могла відчути, що вона людина. 18-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» триватиме у Хмельницькому до 18 червня.